партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. У другій половині дня можливий дощ. Вночі температура повітря становитиме 14 градусів із позначкою «плюс». Вдень потепліє до 26 тепла. Тим часом у Чорногорії стабільно сонячно та понад 26 градусів тепла. Саме туди пропонує поїхати туроператор «Primavera Lux». Чорногорія – це ідеальне місце для відпочинку у червні. Партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 27 копійок, євро – 29 гривень 47 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 4 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 35 копійок, євро продається 29 гривень 66 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 11 копійок.